14:25 за Києвом. У студії Анна Ниченко. Добрий день. І починаємо з головного. Президент Росії Володимир Путін підписав указ про спрощене надання російського громадянства для додаткових категорій українців. Текст указу оприлюднили на сайті очільника Кремля. Документ дозволяє надавати російські паспорти уродженцям Криму, які покинули територію півострова до 2014 року, а також членам їхніх родин. Окрім того, указ спрощує надання громадянства українцям, які мають дозвіл на проживання в Російській Федерації. Засновника Вікілікс Джуліана Асанжа засудили на 50 тижнів позбавлення волі за порушення умов звільнення під заставу. Таке рішення ухвалив Королівський суд району Саутерк у Лондоні. У вироку зазначили, що Асанж може вийти на волю після відбуття половини терміну ув'язнення, якщо не коїтиме правопорушень. Нагадаю, британська поліція затримала засновника Вікілікс 11 квітня. Від 12-го року він перебував у посольстві Еквадору в Лондоні, де отримав політичний притулок. Серію вибухів у Шрі-Ланці планували за кордоном. Таку версію озвучив президент країни Палеете Сірісена. Він вважає, що терористи Ісламської держави застосували нову стратегію, орієнтовану на руйнівну діяльність у менших країнах. За його словами, цілком можливо, що саме іноземці стояли за організацією смертоносних вибухів у Шрі-Ланці. Держбюро розслідувань з'ясовує обставини смертельної ДТП на Львівщині. Курсант Інституту внутрішніх справ, керуючи автівкою, збив двох пішоходів. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Унаслідок зіткнення 17-річна дівчина загинула на місці. 19-річний юнак потрапив до реанімації. Він у комі. Водія також ушпиталили із серйозними травмами. Попередньо курсант був тверезий. Тривають слідчі дії, водієві загрожує до 8 років ув'язнення. Відсьогодні в Україні стартує кілька змін в оплаті за комірне. Зокрема, з 1 травня українців очікує зменшення ціни на газ, пеня за борги та автоматичний перерахунок субсидій. Детально кожен із цих пунктів обговоримо із гостем нашої студії. Ігор Чаленко у нас присутній, це голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго дня. Ну, власне, в Україні з 1 травня буде відбуватися... З 1 травня в Україні набувають чинності основні пункти ухваленого ще в кінці 2017 року стратегічні зміни. Ну, власне, щодо ЖКП будемо сьогодні говорити і детально будемо роз'яснювати. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, новий закон про ЖКП, який стартує зараз, що він означатиме безпосередньо для українців? Нарешті у українців починається нова доба у відносинах найбільш близьких до серця. Нова хороша доба. Нова хороша доба, звичайно. Найбільш близьких до серця мається на увазі питання житлово-комунальних послуг, тому що ми знаємо, скільки нервів у українців взагалі йде на те, щоб і вода була завжди, і десь прорве, і світло часто неякісно, там іде напруга. Є проблеми великі. І тому, в принципі, на сьогодні закон, який вступив в дію сьогоднішнього дня, він унормовує дуже багато питань, які дозволяють стати фактично всю сферу ЖКХ на бік споживача. Тому що дуже багато питань раніше виникало, і вони фактично нетипово вирішувалися завжди. І сьогодні ми можемо, укладаючи договір або індивідуальний, або ви знаходитесь в ОСББ, або колективний договір, або ви наймаєте управителя, але тим не менш на сьогодні вже конкретно є 4 типи, як вирішувати свої проблеми в житлово-комунальній сфері. Угу. Ну, власне, давайте конкретно будемо про все роз'яснювати. З 1 травня набувають чинності основні пункти ухваленого ще в кінці 2017 року закону про житлово-комунальні послуги. Нововведенням для українців-боржників стане пеня. Стаття 26 відповідальність за неналежне виконання договору встановлює, що у разі несвоєчасного здійснення платежів за комунальні послуги споживач зобов'язаний сплатити пеню у розмірі, встановленому в договорі, але не більше, ніж 0,01% суми боргу за кожен день протермінування. Загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати 100% від загальної суми боргу. Тобто, якщо у платіжці за комірне у вас 100 тисяч гривень, то за місяць протермінування ви отримаєте пеню 3 гривні. Пане Ігоре, давайте роз'яснювати. Значить, відколи починається нарахування пені? З 20-го числа за кожен день, так? Так, якщо ви 20-го не заплатили, то з 21-го числа у вас починається нарахування. Вже з 20-го травня.
але автоматичного нарахування ніде не буде. Ви правильно казали, що пеня має бути передбачена одразу в договорі. Зараз в жодному договорі на надання житлово-комунальних послуг ніде не передбачена пеня. Тобто автоматом це зараз не відбудеться. Як її мали передбачувати? Її мали ще раніше підписати? Раніше, я ж кажу, в діючих договорах. Цілком очевидно, що, наприклад, з червня місяця, я бачу такий сценарій, що, от, наприклад, якщо в столиці у нас дуже багато послуг надаються за договорами приєднання. От, наприклад, у Київводоканалу такий договір там на сайті, де люди фактично не мають можливості змінювати жодні норми з цього договору. І виходить, я думаю, що, скоріш за все, дійсно пропишуть цю пеню, але в травні місяці, я знову ж таки кажу, автоматом її нараховувати нікого не будуть. Але так само в законі передбачено, я хочу наголосити на тому, що верхня планка, верхня межа. Тобто оцей 0,01% в день, це більше просто не можна нараховувати. Сам постачальник може... А менше? А менше може. І не тобто факт, що постачальник... Тобто це може бути одна тисячна, так? Тобто як пропишуть? Так, звичайно, як пропишуть, власне, в договорі. Тому зараз нікого лякати не потрібно. От, це тільки додаткова опція для постачальника, для того, щоб споживачі були платіжоспроможними і нормально платили вчасно. А роз'ясніть, будь ласка, яким чином тоді це в договорі буде прописуватися? Тому що сам споживач, він захоже якомога меншу цифру, а підприємство захоче якомога більшу. Тобто я захочу, я буду просити, давайте тисячну мені, а мені будуть казати, ні, максимум сота. Ну, насправді, оскільки, скоріш за все, нам будуть пропонувати типовий договір, то я передбачаю, що, скоріш за все, буде десь близько цієї верхньої планки в 0,01%. Навіть якщо у вас будуть якісь певні свої пропозиції, я не думаю, що постачальник погодиться на зміну своєї позиції, і таким чином, ну, скоріш за все, дійсно, буде ця якраз пеня у 3,65 в рік, але, тим не менш, ми маємо розуміти, що ця пеня, якщо вона і дійсно буде введена в конкретному випадку, вона набагато є меншою, ніж, наприклад, ви платите комісію в банку за оплату послуг ЖКХ. Тому, в принципі, і так само ця пеня, вона не змінить ситуації зі злісними неплатниками. Тобто, скоріш за все, будуть якісь додаткові бонуси від людей, які платили в період, наприклад, з 21 по 30, для таких дуже багато людей. І таким чином були проблеми з акумулюванням коштів для теплових компаній, яким так само доводиться закупляти газ потім у Нафтогазу. Тому це просто на сьогодні така додаткова можливість, щоб люди платили більш вчасно. Угу. Тобто можна говорити, що до літа цього не відбудеться, так? Якщо переукладання договорів буде з літа, з осені? Скоріш за все, до червня цього не відбудеться. Я думаю, що передусім будуть внесені зміни до договорів приєднання. Якщо ви користуєтесь послугою, то, в принципі, ви згодні з тими умовами, які висять там на сайті постачальника. А там, де є вимога підписати прямий індивідуальний договір, то дійсно це вже буде в нових редакціях. За старими редакціями вас не мають права вас зобов'язувати платити цю пеню. Не можуть. Так. А яким чином вже після підписання договору, як це відбуватиметься? Тобто, куди я сплачуватиму цю пеню? Вам будуть просто збільшувати суму боргу, власне, на відсоток платіжку. Цієї пені. Так, абсолютно. Це просто платіжку. Так. А якщо я не сплачуватиму цю пеню, які санкції проти мене можуть санкції бути? Санкцій у вас не буде жодних. На вас санкції йдуть... власне, за суму боргу. Тобто вас можуть, там, якщо буде велика сума боргу, або відімкнути власне, від послуги, якщо ви не реструктуризуєте цей борг. Або подавати на вас до суду, щоб стягнути власні кошти, але це вже не дуже приємні моменти. І я думаю, що багато громадян не будуть доводити до таких ситуацій. Якщо платіжка раптом загубилася, до 20-го числа не встигли заплатити саме з вини не платника, а чи підприємства, чи там хтось не приніс цю платіжку, яким чином відвоювати і казати, що я ж насправді хотіла заплатити, не вийшло? Насправді сьогодні чим далі, тим більше людей платять через мережу інтернет і дуже багато відмовляється взагалі від паперових платіжок. Тому на сьогодні є можливості, яким чином заплатити вчасно. Не треба чекати власне документу, поки її вам не її доставить Укрпошта, а краще це питання тримати на контролі. Угу. Ну, дивіться, все ж таки, в селах у нас не настільки є можливість оплачувати в інтернеті, наприклад, то що там робити людям? Знову ж таки, якщо платіжка раптом загубилася, чи я можу оскаржувати якось це в суді, чи я можу це пояснювати, бо з 20-го числа вже піде нарахування пені?
Так, піде, але знову ж таки її просто що робити, відсоток до кого йти? Мізерний. Ну, на сьогодні так, дійсно, закон не передбачає якихось таких пом'якшень. Питання є виключно в тому, що якщо вам надають субсидію монетизовану і є якісь питання по субсидії, тобто затримки, то вам, якщо з вини держави вам не надали цю субсидію, то вам ці відсотки нараховувати не будуть по ньому. Але якщо говорити саме про те, що там загубилася платіжка, то, на жаль, треба брати ініціативу в свої руки і намагатися сплатити до 20-го числа. Ну, ви з приводу боргів згадали, згідно з останніми даними Державної служби статистики, станом на кінець лютого 2019 року заборгованість населення зі сплати за житлово-комунальні послуги становить майже 70 мільярдів гривень, що на 6,8 мільярдів гривень більше, ніж було у січні. Для порівняння, за 2018 рік заборгованість зросла на 23,3 мільярда гривень. Тобто лише за лютий 2019 борг українців виріс на третину від суми за весь минулий рік. Введення пені на оці цифри, які ми зараз бачимо на екрані, яким чином вона вплине? Знову ж таки, я не думаю, що люди, які мають, наприклад, заборгованість там, в 20 тисяч гривень за житлово-комунальні послуги, такі є, і таких багато, що пеня їх змусить платити. Тобто, але тоді борг перед державою знову буде збільшуватися, зростати і накопичуватися. Борг і далі буде, в чому тоді борг плюс? І далі буде зростати, тому що на сьогодні де-факто не працює як потрібно система субсидій, тому що вона покриває не весь необхідний обсяг громадян, яким така субсидія необхідна. Тому що ми бачимо, що в принципі уряд різними критеріями, він відсік дуже багато людей і дійсно на сьогодні є питання, ну тому що, розумієте, не може там за один рік зменшитись кількість субсидіантів, як у нас було там, в минулому році 6,9 мільйонів домогосподарств, які отримували, а зараз у нас там до 4 мільйонів було загалом. У нас настільки економіка пішла вперед, що зрозуміло, що це прибрано абсолютно адміністративними чинниками. І ми бачимо, власне, і відповідь, що люди, які не отримали субсидії, зараз вони почали накопичувати борги. Угу. Але дивіться, зараз цією панією все одно ж буде зростати кількість цього боргу. Кількість боргу буде зростати, дійсно. Але саме пеня, вона абсолютно мізерна і вона жодним чином не вплине на бажання цих людей гасити. Тобто, хто платив, той платитиме, хто не платив? Ну, ви правильно показали розрахунки просто. Ну, слухайте, якщо у вас за тисячу, маєте борг 1000 гривень, то вам за рік додатково нарахують 3 гривні 65 копійок. Вас мусить 3 гривні 65 копійок гасити цей борг? Я думаю, ні. Угу. А як думаєте, взагалі такі цифри шаленого такого боргу, з чим це пов'язане? З небажанням українців платити, чи все ж таки зі станом економіки або заробітних плат? Ви знаєте, тут насправді є декілька причин, причому часто вони є і суб'єктивними, і економічно обґрунтованими. Насправді, дивна ситуація, коли пенсіонери є найбільш платоспроможними, мається на увазі по відсоткам, які йдуть платити одразу, як тільки отримали пенсію, і ми бачимо їх у банках. Дійсно, там, навіть якщо вони не мають субсидії, та, вже є черга, тому що треба заплатити за субсидії. В той же час дуже багато людей, які мають значні статки, чомусь відмовляються платити за там, свої будинки, які набудують там, і 2000 квадратних метрів, які треба опалювати, які і ці борги вони просто накопичуються, і власники намагаються їх там скасувати через судові інстанції. Тому дійсно, в принципі, на сьогодні треба боротися загалом з неплатоспроможним населенням. З однієї сторони, дійсно, є економічні фактори, це зростання середньої заробітної плати, це надання можливості реструктуризувати старі борги, що, в принципі, на сьогодні можна робити, там у нас до 5 років законодавство дозволяє за послуги ЖКХ. Але, тим не менш, якщо є дійсно такі злісні неплатники, які можуть заплатити, але не хочуть, то законодавство дає можливість сьогодні там обмежувати, наприклад, їхнє пересування за кордон, так само питання власності. Тобто, але це все буде робитися в судових інстанціях. Пане Ігоре, як думаєте, це все ж таки питання якесь ментальне чи вікове? Чи чому? Чому так от пенсіонерів ставлення? Це ще з Радянського Союзу якось така, знаєте, норма, стандарт уклалася, а більш молоді не хочуть? Чи навпаки, просто молоді якісь інші перспективи бачать, хочуть інші заробітки, інші доходи, і це такий, знаєте, якось протест проти держави?
Просто, я думаю, пенсіонери, звичайно, тут і стара радянська закалка, але так само пенсіонери дуже добре пам'ятають 90-ті роки, коли зростання боргу за послуги ЖКХ було просто шалене, і наскільки багатьом було важко їх потім якимось чином гасити. І тому просто люди не хочуть повторення такої ситуації, не дивлячись на те, що сьогодні дійсно тарифи, вони є непідйомними для дуже багатьох наших співгромадян. Долучимо ще одного експерта до нашої розмови. Олексій Кучеренко, міністр житлово-комунального господарства України 2007-2010 років, з нами на зв'язку. Пане Олексію, добрий день. Вітаю, добрий день. Пане Олексію, як ви думаєте, ситуація на борги з введенням пені, як вплине? Ну, хороше питання. Борги вже сформовані. І ця сума астрономічна, за моїми підрахунками, десь, якщо порахувати вже і квітень, то буде 75 мільярдів. Я боюсь просто, очікуючи офіційної статистики, але ця сума точно буде така. І це астрономічна сума. Якщо казати відверто, це вже на рівні Ради національної безпеки треба розглядати це питання. Бо ніхто ж навіть не пропонує і не говорить вголос, не б'є б на бат. Що стосується пені та штрафів, то я би не лякав би зараз українців, розумієте? По-перше, це 3,65% річних. І я вам зізнаюся, що навпаки, якщо комунальники і далі, і урядовці, і місцеві органи самоврядування будуть недружню політику до споживачів застосовувати, то я можу сказати, що ця пеня навпаки може зіграти на користь споживачам. По суті справи, вона ж може перетворитися на такий споживчий кредит під 3,5%. Знаєте, черга би ви вишукували за таким кредитом. І я цю пені, оці новації нового закону, я би їх не трагедізував. Там, окрім пені, на жаль, більше поки що нічого не запрацює, бо знов чергова не готова нормативка, ніякі інші моделі там управління житлом не запрацюють, бо не підготовлені документи, не випрошені Кабміном. Тому нічого там радикально, на превеликий жаль, не зміниться. І в першу чергу нам треба балансувати цю тарифну політику. Я вам відверто скажу, що треба приймати, може, на рівні закону мораторій накладати і викинути цей термін популізм, бо нещодавно такий мораторій наклали в Польщі і в Румунії на рівні законів, розумієте? Коли зрозуміли, що це тарифна гонка, вона просто добиває споживача і призводить до лавинообразного цього накопичення. Пане Олексію, так а з цими шаленими боргами що робити? Ну, хороше питання. Це уряду треба запитати. Я можу дати одні тільки пораду новообраному президенту пану Зеленському. Як тільки будуть зміни відповідні проведені на рівні Ради національної безпеки, я однозначно би просив би його і рекомендував проводити засідання і розглядати це питання. Хай уряд звітує. У нас є уряд, розумієте, який 3 роки показує, як управляти країною. Хай Гройсман йде на Раду національної безпеки і звітує, що він збирається робити з цими боргами. І його цікаво послухати. В мене є свої думки, але я ж не уряд, розумієте? Я громадська організація. Тому уряд треба думати. А далі ми з експертами, своє бачення є в нас, але це ж мають відповідальні люди. Ті, хто якщо, пане Олексій, якщо коротко, це має зробити все ж таки, люди мають погасити, чи все ж таки має вплинути держава на цей борг? Буквально коротенько. Цей борг, він вже не буде загашений. Якщо ви подивитесь динаміку за останні 3 роки, то дійсно влітку трохи гасилося. Розумієте? Але вони зросли за рік вдвічі ці борги. Вдвічі сума. І 75 мільярдів вони не будуть загашені. І тут тоді треба взагалі, якщо жорстку платіжну дисципліну, то теоретично можна було би там лякати тим, що будуть забирати майно ті ж самі квартири. Але вибачте, ці ж тарифи, вони ж так само є необґрунтованими на сьогодні. І хто ризикне сьогодні йти до людей, щось у них масово відбирати? Це такий небезпечний сценарій. Почули вас, дякую. Олексій Кучеренко, міністр житлово-комунального господарства України 2007-2010 років, був з нами на зв'язку телефоном. Пане Ігоре, пане Олексій каже, що вже на рівні РНБО треба вирішувати питання з боргами. Ви як думаєте? Безумовно, це проблема, яка дійсно сьогодні загрожує національній безпеці. І, можливо, її так само варто піднімати на засіданнях Ради національної безпеки. Але, тим не менш, поки що статистика нам показує період домонетизованої субсидії. Мається на увазі, що якраз оці 70 мільярдів, це були до того, як в березні місяці почали на руки видавати кошти для 3-4 мільйонів домогосподарств. І, наскільки ми вже знаємо з офіційної інформації, лише
три чверті донесли кошти власне в банк і заплатили за послуги ЖКХ. Тому насправді тут може бути і не 75 мільярдів, а більше, тому що в принципі генерувалися оці борги на початку людьми, які не отримали субсидії. А сьогодні, от ми бачимо конкретними субсидіантами, дійсно вони стали додатковим фактором. Насправді, окрім реструктуризації боргу, що було б економічно доцільно та якимось чином змінення формули власне трифоутворення, є варіанти більш складні для державного бюджету, але які, я думаю, вони не будуть прийняті, наприклад, МВФ. Наприклад, часткове списання цього боргу за рахунок державного бюджету України, але тим не менш ми маємо розуміти, що у нас є чітко встановлені параметри нашими зовнішніми партнерами не виходити за 90 мільярдів дефіциту державного бюджету. Якщо ми почнемо гасити це діло і списувати борги, очевидно, що їх доведеться компенсувати за рахунок бюджету, і замість 90 мільярдів ми отримуємо, ми вже бачимо, там, якщо 70, ну, там, 80 буде, то 160 мільярдів ми отримуємо дефіцит. Пане Ігоре, але реструктуризація, списання, тобто частина населення виходить, сплачує за комірне, частина не сплачує. Тобто тим, хто не сплачував, виходить пропозиція списати їм борги. Де тут справедливість питання? Можна частково списати, розумієте? Плавно зменшити цей тягар для всіх. Тобто... Але зрештою все одно, та частина, яка платила, вона 100% так само і заплатила. Тобто їй бонусів жодних не буде. Їй бонусів жодних не буде, але просто розумієте, у нас така ситуація складається, коли, наприклад, теплогенерації потрібно купляти газ. Для того, щоб їм купити газ у визначених лімітах, їм потрібно заплатити 90% авансу. А де ці брати кошти, якщо люди, власне, не платять за те ж саме тепло? Ну, тобто, ми хочемо, щоб у нас було повторення, скільки разів ми намагалися не допустити сміли там виключення опалення. І у нас фактично може опинитися така ситуація, що в наступний опалювальний період ми взагалі зайдемо без гарячих батарей. Розумієте, якщо зараз не почати робити якісь конкретні кроки на вирішення. Відключення за борги. Наскільки це дієвий крок взагалі? Відключення, ви просто не будете їх накопичувати в подальшому, розумієте, борги. А ця сума, вона ж не зменшиться. Тут же питання в тому, що дійсно є... Оця різниця все-таки між тим, що люди вже спожили, і коштами, які вже далі по ланці йдуть далі і до Нафтогазу, і далі і в держбюджет. Тобто дійсно є такий великий дефіцит, така боргова яма, яку на сьогодні неможливо поки що вирішити. А субсидії, ви вважаєте, це все ж таки правильно для української економіки, чи навпаки це тягне так вниз? Я переконаний в тому, що на сьогодні уряд, насправді, він зробив велику помилку, коли зробив основний наголос саме на субсидії. Тому що ми виділяємо на енергоефективність всього 2 мільярди гривень, в той же час, як на субсидії у нас передбачено 55,1 мільярди гривень. Тобто питання, а на що ж ми ставимо акценти? Розумієте, ми за ці роки, поки у нас була така масштабна, таке масштабне субсидіювання населення, могли б частину цих коштів кинути і конкретним приватним домогосподарствам допомогти встановити ті ж самі енергозберігаючі вікна, поставити нормально енергозберігаючі котли. І на сьогодні я переконаний, що виключно за рахунок того, що умови були виписані певним чином, то на сьогодні ми не отримали дійсно, знаєте, таку масштабну реформу енергомодернізації. А що таке 2 мільярди гривень в умовах нашої країни – це ніщо. І з приводу цифр щодо субсидії. Ще у травні українці, які отримують субсидію, зможуть автоматично перепризначити допомогу на новий рік, навіть за наявності сумнівного боргу за газ. Тобто незаконних донарахувань у платіжках додаткових обсягів природного газу за так звані коефіцієнти. Таким є рішення Кабміну, яке уряд схвалив 24 квітня. Загалом перепризначення субсидій відбуватиметься на основі інформації про заборгованість. Ті сім'ї, які розраховуються за комунальні послуги вчасно і у повному обсязі, отримують право на готівкову субсидію. А українці, які матимуть борги, спочатку мають їх погасити. Тоді їм автоматично призначать субсидію в безготівковій формі. Щомісяця на виплату монетизованих субсидій держава витрачає 5 мільярдів 700 мільйонів гривень. Нагадаю, для отримання субсидії комунальні витрати мають перевищувати у середньому 15% щомісячного сукупного доходу
доходу сім'ї. З приводу автоматичного перепризначення саме монетизованої субсидії, спочатку Кабмін сказав, що автоматичного перепризначення, якщо борг є, не буде. Потім сказали, що 90% все ж таки автоматично перепризначать, і готівкова субсидія лишається. То як буде врешті? Власне, так як останній варіант, на жаль, як тобто на мене, з боргами все одно з боргами, так, ви правильно кажете, що спочатку цьому домогосподарству, які там за останні місяці його накопичили, який, наприклад, не поніс отриману монетизовану субсидію одразу в банк заплатити за послуги ЖКХ, а там поніс їх, наприклад, на ринок і купив продукти харчування, то спочатку він має погасити відповідно борг, і тоді вже його поставлять на монетизацію субсидій безготівкову, яка працює з 1 січня для 550 тисяч українських домогосподарств. Насправді, я вважаю, що це помилка уряду з якої сторони, тому що якщо ви вже зробили монетизовану субсидію готівкову, то треба робити на неї далі наголос і переводити абсолютно всіх громадян. Тому що на сьогодні лишати оцей перехідний період, який мав працювати до 2020 року, ну це безглуздо з державної точки зору. Чому тому саме? Що якщо люди вже не платять, їм держава, розумієте, вже виділила кошти і дала на руки. Будь ласка, йдіть заплатіть за послуги ЖКХ. Люди вже не понесли, тобто це рівень їхньої соціальної відповідальності, тобто держава виконала все, що вона могла зробити. Тепер фактично, якщо громадяни ставляться нечесно до держави, а отже до всіх платників податків, то чому і надалі цим громадянам потрібно надавати власне житлову субсидію? Тому що правила, ви правильно говорите за цей ефір, що правила одні для всіх. Це буде абсолютно нечесно для до інших громадян. І я, очевидно, я розумію, що це все робиться виключно через призму майбутніх парламентських виборів. Сьогодні очевидно, що уряд, його очільник вже стартує з власною політичною силою, і тому на сьогодні він не може чинити жодних таких радикальних кроків, які були б логічними в нинішній ситуації. Угу. Ну, а дивіться, якщо я маю, наприклад, борг, у мене пішла пеня, роз'ясніть, я маю право на якусь субсидію і чи на монетизовану субсидію я маю право? З боргом і пенею вже. Поки ви не погасите борг, жодної субсидії ви не отримаєте. Ані монетизованої? Поки, ні. Ані такої? Якщо ви погасите борг, і зараз, по-перше, ліміт боргу – це 340 гривень. 340 хочу нагадати, гривень. Один місяць. Так, і один місяць. Тому, якщо ви погасите борг, у вас єдиний варіант – це отримувати оцю безготівкову монетизовану субсидію. Тобто коли на ви неї... до грошей... Так, на неї я маю право. На неї ви маєте право, але на готівкову ви вже не маєте права. Угу. Але, до речі, єдиний ще нюанс, додам, що у нас до цього часу не прийняті зміни до державного бюджету на цей рік. Тому що у нас було виділено на монетизовану субсидію 20 мільярдів гривень, загалом на субсидії, і плюс 35,1 мільярд гривень на інші виплати. Після того, як у нас в березні місяці почалися оці рухи в зв'язку з президентськими виборами, давайте раніше платити монетизовану субсидію в інших обсягах, ніж планувалося, у нас сьогодні дійсно може бути до літа проблеми в державному бюджеті, що просто платити цю монетизовану субсидію буде нема за що. Треба робити перерозподіл в державному бюджеті, а виходячи з того, як зараз працює парламент, і чи не буде він взагалі розпущений, тому, ви знаєте, у нас дійсно зараз є великі проблеми. І що тоді? Якщо нічого цього не вирішать, що тоді для населення? Ну, тоді населення просто не отримує субсидії. Не отримує цієї грошової. Я ж про це й кажу. Тому дійсно зараз сьогодні є певні проблеми, тому що треба переглядати бюджет, виходячи вже з реальної ситуації по субсидіям. Ще один важливий момент. Від сьогодні українці отримуватимуть дешевший газ. Ціну за кубічний метр знизили на 30 копійок. Тож вартість 1000 кубів знизилася одразу на 300 гривень. Відтепер становитиме 8247 гривень. Таке розпорядження на засіданні уряду дав прем'єр Володимир Гройсман і пригрозив звільнити правління «Нафтогазу», якщо не знайдуть можливості прикрутити ціну. Нагадаю, попередня ціна на газ 8550 гривень за 1000 кубометрів діяла в Україні від 1 листопада 2018 року. Уряд встановив її у межах співпраці з Міжнародним валютним фондом. За домовленістю із МВФ ціна на газ і далі мала зростати, поки 1 січня 2020 року не сягнула би позначки 12 300 гривень за 1000 кубометрів. Таке зниження ціни для населення – це кроки перед виборами, чи все ж таки знайшли можливість знизити суму реально? Ну, насправді, я маю наголосити на тому, що МВФ жодного разу не вимагав від нас саме збільшення ціни на газ. Він вимагав приведення ціни на газ до імпортного паритету.
Ми всі прекрасно бачимо, наскільки і в Словаччині купляли на кордоні з Україною, яка ціна була. І, в принципі, на сьогодні піднята ціна на газ для промисловості. За нижньою вилкою вона все рівно нижча, ніж запропонована ціна на газ для населення. Оця у 8,247. Тому, в принципі, є куди далі рухатись, в зниженні навіть ціни на газ, навіть за нинішньою філософією роботи чинного уряду. Ну, з приводу пригрозив Гройсман звільненням Нафтогазу, чільника Нафтогазу. Ну, от якось така взаємодія останнім часом була, коли Гройсман каже, я вас звільню, якщо ви не знизите, а Коболєв каже, та чекайте, пане Гройсмане, давайте ж знижувати. І така якась дивна риторика. Це що? Ну, тут насправді ж є момент того, що Коболєв хоче продавати напряму газ для населення на всій території України. На сьогодні Нафтогаз має можливість таку, здається, в Кіровоградській області. І все. А далі він все це здійснює через облгази, облгазбути. Тобто він хоче виключити відповідні облгазбути з цього процесу і таким чином надавати напряму послуги з постачання газу для населення. Отже, підписання договорів. Раніше ми вже бачили, що для того, щоб переманити на себе споживачів, відповідно, цей ринок використовувалась не ціна на газ, а використовувалась тема встановлення індивідуальних лічильників газу. Ми пам'ятаємо, як Гройсман казав, давайте ці 3 мільйони лічильників, які лишилися, встановимо, хай Нафтогаз це робить. А Нафтогаз – ні, ми не будемо цього робити, поки не підпишемо прямі договори про постачання газу населення. Тобто ми бачимо тут дійсно таку, знаєте, стратегію, планомірну політику для того, щоб забрати фізичних осіб, користувачів, ці домогосподарства забрати в облгазів і продати їх напряму Нафтогазу. Угу. З приводу судових процесів, зокрема з облгазами, які зараз тривають, як ситуація там буде? Чи це вплине якимось чином на і борги, на ті самі, і на виплати? Є деякі коментарі експертів, які кажуть, що якраз облгази частково винні в тому, що збільшилась така кількість боргів від населення, тому що за один газ, наприклад, у нас з цих 70, ну майже 70 мільярдів гривень, у нас там 33 мільярди є. Тому там ще є питання, чи дійсно це борг власне населення, чи немає там жодних маніпуляцій облгазів. Чи може він там газ відповідний для населення там перепродавав для промисловості. Тобто є так само питання. Як це і кому перевірити? От. І на сьогодні дійсно це є такі проблеми. Ми знаємо, що запускалося добове балансування споживання газу, і вже тоді, навесні, вже запускалося, і вже бачили тоді певні питання до облгазів. Але це потрібно вирішувати саме між Нафтогазом, облгазами та урядом. А домішувати сюди рядового споживача, яким є ми з вами, це було б некоректно. І на сьогодні, на жаль, ми, знаєте, є такими пішаками в цій великій політиці за перерозподіл газового ринку. Угу. Ну, при цьому так, ми лишаємося в цій ситуації, знаєте, як залежними повністю. Чого чекати далі? Все ж таки, ви очікуєте на зменшення ціни на газ для населення. Як насправді думаєте, до чого будемо йти? Насправді все залежить від того, які у нас перспективи співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що якщо ці перспективи у нас будуть позитивні, то дійсно ціна на газ вона буде, ну, там, може там відкочуватись там, на 100 гривень, тобто ну, не сильно за 1000 кубометрів. Якщо наша співпраця буде під питанням з Міжнародним валютним фондом, то, можливо, постане питання зменшення ціни на газ для населення, використовуючи газ внутрішнього видобутку, тобто те, яке «Укргазвидобування» додає. Тому що ми бачимо і з політичної, дуже багато політиків вже демонстрували обґрунтування економічні, що цей газ можна продавати населенню напряму за значно нижчою ціною, там 3500, здається, щось близько того називали, економічні обґрунтування. Все можливо, тому що у нас на сьогодні ми маємо розуміти, що і висока ціна на газ, і низька ціна на газ – це виключно політичний чинник, і все залежить від того, який буде уряд, і яке буде подальше бачення. Буквально 30 секунд маємо. Якраз щодо політичного чиннику, при вже маємо новообраного президента, при його взаємодії з Гройсманом, як от тут чекати, куди рухатися з цього приводу? Насправді ми бачимо, що переговори зараз тривають і щодо залишення, і в тому числі і нинішнього складу уряду. З іншої сторони, є тиск на Зеленського, що уряд треба терміново переобирати, тому на сьогодні я не можу з високою вірогідністю прогнозувати, наскільки їхні стосунки будуть успішними. Але, тим не менш, зустріч у них відбулася, так. І подивимося, як воно буде далі.
до чого домовилися. Дякую вам, пане Ігорю. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був сьогодні гостем нашої студії. Ну, а, власне, далі в ефірі на четвертому новини.